Вчимося бути самостійними. Привіт, друзі! Щодня ви стаєте старшими і самостійнішими, тому, можливо, іноді вже самі залишаєтесь вдома, самі гуляєте на дворі, ходите до школи або в магазин. На той випадок, коли ви буваєте вдома чи на вулиці без дорослих, запам'ятай прості правила. Ніколи не говори з незнайомими людьми. Не відчиняй двері незнайомим людям. Не гуляй на дворі після того, як стемніло. Не гуляй у безлюдних і незнайомих місцях. Ніколи не сідай у машину до незнайомців. Не приймай від незнайомих людей ласощі та подарунки. Без дозволу батьків не відходь від дому. Ніколи не погоджуйся йти з незнайомими людьми. Друзі, запам'ятайте ці правила. Бувайте здорові!